В Одесі пройшла конференція Асоціації жіночих організацій Одеської області, мета якої привести в активну фазу резолюцію Ради безпеки ООН під назвою «Жінка, мир, безпека». В ухваленій 17 років тому резолюції йдеться про важливість жінок у запобіганні і регулюванні конфлікту з метою підтримання миру та безпеки. Також резолюція спрямована на ліквідацію дискримінації за статевою ознакою та посилення заходів для запобігання насильству над жінками. З моменту ухвалення резолюція так і не набрала чинності в Україні. В Асоціації жіночих організацій розробили локальний план дій, який наразі перебуває на затвердженні у керівництва обласної адміністрації. Совместний план національних дій, він вже прийнятий. Он уже есть на 2016-2020 годы. К сожалению, Одесская область немножко отстает, потому что мы сейчас только на стадии утверждения этого плана, то есть у нас 2016 год выпал. Вот. Но я очень надеюсь, что до конца года, конечно, этот план будет принят в Одесской области. Нам бы дуже хотелось, чтобы громадськість теперь долучилась до, скажем, наступного кроку, це домогтися прийняття цієї надзвичайно важливого програми. Документу на рівні керівництва Одеської обласної державної адміністрації і при формуванні бюджету на 2018 рік, безумовно, будь-яка програма, вона залишиться на папері, якщо ми не зможемо домогтися, щоб були виділені певні кошти на реалізацію цієї програми.